Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. 6 липня в Миколаєві урочисто відзначили третю річницю створення Національної поліції України. Тож, наскільки продуктивною є робота структури Національної поліції порівняно з міліцією? Та чи готові підрозділи Національної поліції до гарячого сезону збору врожаю? Дізнаємося у сьогоднішніх наших гостей. Тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області Максима Ахрамєєва та начальника управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталія Даніли. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Доброго вечора. І пропоную для початку переглянути відеоматеріал з урочистого святкування Дня Національної поліції України. Прошу. Хвилиною мовчання вшанували загиблих при виконанні поліцейських. Начальник головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олександр Анохін розповів про плани розвитку. Дуже приємна, горда відчуття нової поліції. Ми проводимо сьогодні далі реформи нової поліції. Створюється новий підрозділ, який буде допомагати нашим громадянам безпечно жити в нашому місті, в нашій області і в нашій країні. Указові виступи представив службово-бойовий спецпідрозділ з вирішення надзвичайних ситуацій «КОРТ» та вибухотехніки. Шумові гранати. Кінолог Дмитро Горбов служить у Національній поліції з часів її заснування. За свою роботу на святі отримав подяку. Прийшов поліцію за покликанням. Відчуваю, що можу допомогти людям. Дуже радий, що сповнили, нагородили. Дуже приємно. Завершення урочистостей вже тут, на площі Соборній, співробітники Національної поліції влаштували виставку службового озброєння та техніки. І шлеми. І шлеми ще. А на кепку ж не одягнеш? Ну, от кепку. Хай я зараз у Соборній тебе ще не набуду. Дуже сподобалося. Все було дуже організовано і особливо дуже цікаво для дітей. Молодшого віку я дізналася про цю виставу, якщо можна так назвати, від нашого батька. Він розповів моєму брату, і я залюбки пішла сюди. Мені виставка була дуже хороша. Як на мене, виставка була дуже гарна. І я на БТР залазив, ще бачив шоу, як поліція стріляла, зупиняла машини з собаками, ще собак гладив. Ну, було дуже весело, дуже весело. Поліцейський – це людина, яка охороняє тебе, захищає тебе і допомагає людям. Наприклад, ось, коли велика траса, всі машини у заторі, то він спеціально відкриває якусь дорогу, аби не було затору на цілий день. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашим гостям за номером телефону 47 7472. Отже, пане Максиме, минуло 3 роки.
Щось змінилося за цей час? І що саме? І чи не перетворилася Національна поліція на колишню міліцію? Знаєте, на мою думку, на такі питання повинна давати відповідь громада. Чи бачать вони зміни, чи ні? Від себе я можу тільки сказати, що я от 3 роки в правоохоронних органах, і да, є зміни. Над цим старається дуже великий колектив, і на сьогоднішній день є філософія, яку сповідує керівництво Національної поліції, про те, що критерії оцінки повинні змінюватись. Людей не цікавить цифри, там, статистика. От якраз довіра населення – це основний показник в нашій роботі. І от в подальшому будуть проходити опроси громадян, не тільки в місті, але й в області, як вони довіряють поліції, наскільки, як часто вони видять поліцейського, дільничного офіцера поліції в якихось віддалених точках районів. Я зрозуміла. Пане Віталію, запитання до вас, якраз пан Максим згадав цю віру людей у Національну поліцію, у патрульну в тому числі. Коли перша хвиля патрульних складала присягу у місті Полтава, Арсен Аваков заявив, що головна їх мета – повернути довіру людей. Наскільки вдалося це зробити і чим вимірюється ця сама довіра? Ну, по-перше, я хотів би доповнити свого колегу, що міліція не буде, ну, поліція не стане міліцією, в першу чергу, тому що зовсім змінений системний підхід. Створені нові підрозділи, де, на жаль, минулому не зверталась на це увага. Це як ШОПи, шкільні офіцери поліції, які працюють, на першу чергу, з дітлахами в дитячих садках, постійно працюють з ними, постійно створюють певну довіру з маличку, що поліцейський – це не ворог, що поліцейський, як раніше завжди, знаєте, казали, що батьки, прийде міліція, міліціонери і тебе забере, тому так, що ти погано себе ведеш. Що поліцейський – це, в першу чергу, це друг, до якого можна звернутися за допомогою. Ось чому самі громадяни не захотять, щоб повернулася стара міліція. І стара міліція була більш закритою. Був закритий певний орган. Ми знали, що це силовий орган, який працює, який виконує певні функції. На жаль, багато громадян не бачили дійсно їхню роботу. Щодо довіри, так, повернення довіри. Патрульна поліція в першу чергу відкрилася для всіх громадян і всі небайдужі громадяни, які хотіли змінити. Ви знаєте, моя улюблена приказка – це сидячи на дивані, країну на краще не зміниш. Ті молоді громадяни з повною довірою, надіюсь, покращити життя цієї саме першу чергу країні, де він проживає, певними своїми діями. Вони пішли в патрульну поліцію і пішли взагалі в лави поліції для того, щоб покращити і своїм прикладом показати, що потрібно робити для того, щоб повернути певну довіру громадян та спокій. Так, я говорю, що у нас, як вже колега сказав, буде основна оцінка – це довіра громади. Це не суб'єктивна певна оцінка якогось окремого громадянина, який був, стикнувся з поліцейським, якомусь поганому прикладу. Це загальна, як він, громадянин, почуває себе впевнено, як він може прийти до поліцейського, як він може співпрацювати взагалі з поліцією, якщо він бачить будь-які порушення, як він готовий позвонити на 102 і сказати, що в даному випадку, в даному місці відбувається певне порушення громадського порядку і тому подібне. Ось довіра громадян. Я зрозуміла. В нас є телефон. До речі, вибачте. Так, будь ласка. Добавлю тільки. А вже ж. Я б, знаєте, на ваше питання відповів би. Минуло лише 3 роки. Це дуже тільки мало. Початок. Це тільки початок. Це ще дуже багато роботи. Багато змін. Це кропотлива робота. Може, хтось і не бачить, може, хтось і хоче це бачити більш скоріше, але неможливо змінити систему, неможливо змінити людей. Якщо ми розмовляємо за поліцію, давайте розмовляти за суспільство. Чи змінилось суспільство? А чи готово воно до змін? Я зрозуміла вашу позицію. В нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо.
Здравствуйте, я хотел бы узнать, к вам можно устроиться в полицию, не учиться в полицейской академии, а просто пройти курсы? Це ви про патрульну поліцію чи національну поліцію? Про патрульну. Дякуємо. Патрульну поліцію може поступити кожен громадянин з віком від 21 року до 35. І також даний громадянин, будь-який громадянин може піти в патрульну поліцію, здавши загальні тести, які є обов'язковими для кожного. І неважливо, в даному випадку громадянин є працівником чи не може військовослужбовець, але він в обов'язковому порядку повинен здати ці тести. Це як фізична підготовка, так і інші тести. Якщо він здає, потім проходить навчання протягом 6 місяців, і, будь ласка, ми готові приймати. У нас набір триває постійно. У нас постійно триває набір у зв'язку з тим, що не в зв'язку з тим, що постійно там у нас звільнюється, але у зв'язку з тим також, що позиція і голови національної поліції про те, що з патрульної поліції будь-який інший підрозділ йдуть патрульні поліцейські, вони готові рости далі. Хто попрацював на землі, він готовий вирости далі, далі піти слідчим. Дільничим. Тобто можна перевестися. Звісно, з патрульної поліцейські можна будь-який інший підрозділ перевести. Так, що хотів доповнити, що так, тут немає значення, що в поліцію чи патрульна поліція. Стратегія такова, що фундамент поліцейського буде тільки з патрульної поліції. Якщо ти бачиш себе в структурі органів внутрішніх справ поліцейським, то ти просто зобов'язаний починати з поліції, з патрульної поліції. Тобто, академія патрульного поліцейського, так, це старт, це фундамент. Відучився в академії патрульної поліції, вийшов на службу, відпрацював там 3 роки. Потім, якщо ти себе бачиш десь там в іншому підрозділі, це слідство чи кримінальний блок, то ти вже йдеш в вищий навчальний заклад і здобуваєш спеціалізацію чи слідчого, чи іншої там служби. Я зрозуміла. Дякую за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Вітаємо. Я хотів би узнати у сотрудників поліції, коли наша поліція почне реагувати на те, що водителі часто паркуються на тротуарах? Дякую. Це більше питання, напевно, до мене. Щодо паркування на тротуарах, це дійсно глобальна проблема, але вона має як законодавча, повинна бути більш врегульована. Я знаю, що є в даному випадку зміни до законодавства. Знаєте процедуру взагалі, як забирається транспортний засіб, який порушує в даному випадку паркування, саме припаркувався на тротуарі, що перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху, а саме пішоходам, проходити вільно. Ну, в першу чергу, всі готові про це говорити, але, на жаль, відповідно до законодавства, для того, щоб патрульний поліцейський забрав транспортний засіб на евакуаторі на штрафмайдан, для того, щоб припинити це правопорушення. Тому що чекати громадянина, водія, тобто, який припаркував транспортний засіб, можна чекати і 4-5 годин. Ну, це а може він взагалі пішов на роботу, я зупинився там. І 8 годин його взагалі не буде, не знайти. В першу чергу потрібно йому відібрати пояснення від 2 громадянин, які будуть вказувати чітко, що саме їм перешкоджає руху. Але, на жаль, як я говорив, що суспільство готове його сказати за порушення, а якщо більш суттєво, коли потрібно відібрати пояснення, і це буде тривати приблизно 10 хвилин, коли потрібно взяти певні дані від громадянина, то небагато такого хоче. Але відповідно до змін, і зараз буде прийнято рішення, законопроект щодо змін. Відповідні зміни готуються в Верховній Раді, зараз на розгляді. В першу чергу буде забиратися транспортний засіб без пояснення. Буде фіксація, патрульний поліцейський підійшов, зафіксував, і даний транспортний засіб буде відправлений на штрафмайдан. І то пошукаєте його потім вже там. Так. Ну, знаєте, деякі питання такі. Чому не можна так, як в Європі, як в фільмах там американських, приїхав, склав матеріал, на скло положив, скло чесник положив і уїхав? Тому що немає законодавчої норми такої. Але я ж, от і колега сказав, я кажу, що на сьогоднішній день такі зміни готуються.
І ще одним таким дуже важливим питанням в цьому і законодавчі зміни необхідні в тому, що а хто керував транспортним засобом? У нас в КУПАПі зараз на сьогоднішній день прописано, що постанова чи протокол складається на водія транспортного засобу. Коли транспортний засіб стоїть на тротуарі, як на кого виносити? Коли будуть зміни відповідні, то вони будуть виноситись на власника транспортного засобу. Немає значення, хто вже керував. Потім там розбирайтесь. Власник буде нести відповідь. Я зрозуміла. Таке запитання, пане Максиме. Взагалі, правоохоронна система, наскільки вона змінилася і що ось супернового за останні, наприклад, не те, що 3 роки, а за останній рік, як поліпшилась правоохоронна система і які, можливо, уточнення були зроблені, щоб більше сприяти більш дієвому дієвій роботі правоохоронних органів? Ну, відповідати буду одразу за свій блок. Це громадська безпека, за патрульну поліцію. Так, вже. Колега добавить від себе щось. Що змінилось? Перше, як було сказано, поліція стала і намагається, бути відкритішою. Це раз. По-друге, ми намагаємось бути сервісною службою, але хочу зробити такий акцент, щоб не деякі люди не думали, що сервісна служба – це межа толерантності, межа доброти теж повинна мати якусь черту, бо деякі громадяни цього не розуміють і не хочуть сприймати, коли до них ввічливо звертаються поліцейські. А ввічливість деякі громадяни сприймають як слабкість. Що розуміється філософія сервісу? Що поліцейський може прийти на виклик, приїхати, чи сам там звернути увагу на якесь правопорушення і надати повний спектр услуг від медичної допомоги, це і психологія, дуже багато викликів по лінії 102, сімейні сварки. І поліцейський повинен це втручатися і повинен спілкуватися з громадянами. Дуже багато людей, стареньких людей похилого віку, які потребують до себе увагу. Більш нічого не потрібно, достатньо, щоб поліцейський приїхав, поспілкувався. Це ж сервіс, оце сервіс, я розумію, отак. Не думали, що поліцейський в формі – це карательний орган. Угу. Так. Тобто ця думка вже змінилася. Коли переходить межа – це силовий блок держави. Це блок, який має право на силу поліцейський. Но до певної межі. А до цієї межі ми сервіс. Я зрозуміла. До речі, ви сказали про безпеку. Для прикладу. Домашнє насильство – це, мабуть, що розповсюдженіше, такий як правовий злочин чи кримінальний злочин і в Україні, мабуть, що в усьому світі. Як захистити себе? Може, я помиляюся? Чи можливо, наприклад, прийти в поліцію, написати заяву і там, наприклад, поліція надасть охорону, можливо, якусь там. Як це відбувається? Чи можливо це зробити? Необхідно це зробити. Якщо є сімейне насильство, а воно є різне, не тільки там фізичне, це і психологічне, і економічне. Так. Знаєте, як хотів це? Би доповнити, що в першу чергу на сімейне насильство приїжджають патрульні поліцейські. Ага. І, ви знаєте, досить часто є така певна критика, ви знаєте, що в сім'ї зараз припиніть, будь ласка, заберіть чоловіка, але я писати нічого не хочу. Угу. Я не буду нічого писати, тому що ви, головне, зараз заберіть його від мене, але я писати нічого не буду. І ви знаєте, досить часто доводиться патрульним поліцейським розмовляти і переконувати дружину, наприклад. Наприклад, або жінка, або чоловіка. Або чоловіка. По-різному буває. До речі, по-різному буває, як практика показує. Доводиться переконувати, що для того, щоб прийняти певні міри, для того, щоб захистити, в першу чергу, що потрібно не тільки мовчазна згода на певні якісь дії, але потрібно і написати, наприклад, заяву, то же саме.
Да, ми готові. Ніхто не буде порушувати законодавство, навіть не потрібно заяви. Якщо приїдуть патрульні поліцейські, побачать, що там побиття чи ще, відразу це припиниться. Ну, але для того, щоб дійшло воно до логічного кінця, потрібно і громадянам це усвідомити. Що потрібно також поки не буде заяви, не буде далі нічого просуватися. Ну, звісно, як ми притягнути громадянина до відповідальності, якщо ніхто не заявляє про це? Ну це ж не вбивство, це певні тілесні ушкодження. А потім громадянин говорить: а я, да, вчора я говорив одне, а сьогодні я вам говорю, що я впав, там це не він мене бив, чи не вона мене вдарила. Я зрозуміла. І ще додати хочу, що рішення сімейного насильства – це не тільки зі сторони поліцейського написання протоколу, це комплекс міроприємств. Це і психологічна підтримка, це і в деяких випадках можуть і жінку забрати, є спеціальні… Тобто все це може Національна поліція? Ну, не тільки Національна поліція. Є спеціальні фонди, спеціальні благодійні, і не тільки, де жінка може приїхати пожити з дитиною. В першу чергу звертаємо увагу там, де є малолітні діти. Ви розумієте, що дорослі, можливо, там споряться, застосовують певне насильство, але в першу чергу страждають діти, які це бачать. Малолітні. І в першу чергу ми забезпечуємо безпеку, і ми навіть не звертаємо, не дивимося, чи є заява, чи немає. Звертаємо увагу на те, що безпека малолітньої дитини, яка знаходиться в епіцентрі цього насильства. Я зрозуміла. В нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Здравствуйте. Вітаємо. Вы сейчас говорили о парковке машин. Можете помочь жильцам дома 53 и 47 по Авангардной улице? Все время паркуются день и ночь вот грузовые машины. Двойные, дальнобойщики. Могут заводить в 2 часа ночи, в 3 выезжать. В час ночи лежат парализованные люди, вскакивают. Ну, вот такое беспокойство. Можете помочь чем-то? Звісно, допомогти можемо, і більше того, буде орієнтовано наряди. Орієнтовано більше того наряди для того, щоб звертали увагу на це. Не потрібно чекати, вибачте, прямого ефіру для того, щоб говорити про проблеми. Так, звісно, в місті Миколаїві є багато проблем, на що потрібно звертати увагу. Десь не допрацьовують, я так і говорю відкрито, десь не допрацьовують, можливо, патрульні поліцейські не бачать. Десь вони перебувають на викликах, не можуть звернути увагу саме в той час, коли там паркуються дані фури. Фуру поставив, немає ніякого водія рядом, все. Немає нікого, ну, притягнути до відповідальності немає. Виклик прийшов, патрульний поліцейський поїхав далі. Водій почекав, сів, швидко від'їхав, все. Поки немає патрульної машини. Так, це, звісно, проблема. Але, думаю, як і раніше було загальна така велика проблема щодо пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, переходять на встановлених місцях, а саме тут неподалік від вас, біля центрального ринку. Зробили ми відпрацювання і, повірте, протягом 2 годин було складено більше 20 протоколів, постанов про порушення правил дорожнього руху. І саме було таке, що дивимося, люди похилого віку, де ми починаємо розмовляти, чому так? От ось є підземний перехід, ось можливо перейти безпечно, в першу чергу для вас. На жаль, не розумію. Проводимо профілактику, і там, де громадяни звертаються, ми постійно звертаємо на це увагу. Я намагаюся постійно висвітлювати, показувати ті проблемні питання. Але не все залежить, на жаль, від поліції. Залежить багато що від громадян. Складає хоч і 100 постанов на тому центральному ринку, але якщо громадяни будуть порушувати, вони дійсно будуть порушувати. Тут вже потрібно приймати рішення більш кардинальні. Я зрозуміла. Пане Максиме, в нас залишилося дуже мало часу, тому запитання до вас.
Зараз вже наступила майже гаряча пора збору врожаю. З минулих років, навіть з минулих років, там 3-4-5 років тому, навіть минулого року, було дуже багато конфліктів з рейдерами, з рейдерськими захопленнями врожаїв. Чи існують якісь програми, вже встановлені програми, як боротися з цим у національній поліції? Прошу. Всі ці моменти по області моніторяться постійно, коли починається або жнива, ну, посадка чи жнива, постійно моніторяться з метою відслідковувати ці всі конфліктні ситуації, але хочу сказати, що це все гражданські відносини, і ці спори повинні вирішуватись в судах. Але в нас люди привикли все брати, ну, не вирішити в юридичному плоскості, а брати силою. Наганяють туди людей з однієї сторони, з другої сторони. Наша задача – це охорона громадського порядку, не допустити безладів, кровопролиття. З цією метою ми це відслідковуємо, і ми, якщо є такі острі питання, ми завжди там присутні. Я зрозуміла. Що ж, дякую вам, що сьогодні завітали до нас з прийдешнім вже святом вас, з минулим святом. А я прощаюся з вами, мої шановні глядачі, бажаю гарного та спокійного вечора. На все добре.